Скасувати судову реформу вимагають поляки. П'ятий день поспіль навщухають численні протести по всій країні. Мітингарі вважають це наступом на свободу та демократію. Більше у нашому сюжеті. Вимагаємо вето. Десятки тисяч мітингарів у Варшаві обурені судовою реформою. Зміну у законодавстві ухвалив Сенат Польщі в ніч на суботу. Влада вважає це лікуванням патології у судочинстві. В опозиції впевнені, це замах на демократію. Серед невдоволених – ідей ненатхненних солідарності протестного руху 80-х Адам Міхнік. Якщо влада продовжуватиме таку політику, то хай знають, ми не здамося і надалі боротимемося за свої права, свободу та гідність. Напередодні у Гданську щодо реформи судової системи висловився і сам лідер «Солідарності» та колишній президент Польщі Лех Валенса. Ми повинні відновити розподіл гілок влади. Це найважливіше. Це основа всього. Звісно, не завадить поліпшити їхню роботу, але не можна знищувати жодну з них, як це робить влада. Втім, новий законопроєкт ще має підписати президент, адже й Дуда, або накласти на нього вето. На жаль, ми не можемо покластися на президента, тому будемо звертатися до суддів, закликати їх не здавати своїх позицій. Адже вони присяглися дотримуватися Конституції, тож мають її напряму застосувати. Хотілося б, щоб це закінчилося мирно, як за часів солідарності. Вірю, ми зможемо перемогти, не станеться нічого трагічного. Занепокоєні польською судовою реформою і у Брюсселі. Там вважають, що вона знищить незалежні суди в країні. В Єврокомісії вже взялися обмірковувати можливі санкції проти Варшави, якщо скандальний законопроєкт таки набуде чинності. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер.